доведу, що все 195 мільйонів гривень повернутих коштів та рекордна кількість завершених розслідувань. У Раді бізнес-омбудсмена відзвітували про результати роботи у першому кварталі 2018 року. Кажуть, гарних показників вдалося досягти за рахунок скорочення строку розгляду справ. В середньому він склав 59 днів, а це на 31 день менше, ніж в аналогічний період минулого року, а також за рахунок майже 100% виконання державними органами всіх рекомендацій Ради. За квартал ми завершили 509 розслідувань, що на 19% більше, ніж в четвертом кварталі прошлого года и в 2,5 раза больше, чем в первом квартале 2017 года. И следует отметить, что двух третьих случаев, когда мы закрыли расследование, мы сразу достигли позитивного результата для наших жалобщиков. Із 600 отриманих звернень половина скарг стосувалася роботи фіскальної служби, в більшості – в питаннях блокування податкових накладних. Трохи менше скарг надійшло на дії правоохоронців, держрегуляторів та органів місцевого самоврядування. Серед негативних тенденцій – зростання майже на 50% кількості скарг на прокуратуру, адже підприємці перестали боятися звертатися зі скаргами на силовиків. По-другому получается никак, потому что, к сожалению, наши государственные органы не хотят заниматься своими прямыми обязанностями, то есть бороться с реальной преступностью, а идут туда, там, где, наверное, кого-то можно, скажем так, легче найти, придушить и надавить на него, да. Зважаючи на це, у Раді бізнес-омбудсмена зазначили, що попереду ще багато роботи, а тому готові зберігати високий рівень ефективності та системно працювати над тим, щоб приводів для скарг було менше.